І от зараз ми виходимо до основного питання про наших баранів. На превеликий жаль, крім гри з Путіним в кішки-мишки, оте, що Володимир сказав, є друга гра. Гра в батіг і пряник. Терпець урвався у всіх. Ми про це говорили в минулій програмі з Володимиром, з Євгеном багато. Терпець увірвався. І нам не тільки обмежують фінансування, тому що фінансування це напряму б'є по Зеленському, тому що він розуміє, перше, не вкрадеш, друге, за рахунок іноземних дотацій дотування бюджету платяться всі зарплати бюджетникам і всі пенсії. Всі, повністю всі. І це означає, що якщо вони припиняться, ця влада припинить своє існування. Але вони, на превеликий жаль, і це мені сумно, але вони тиснуть на Зеленського також і зброю. Саме важким озброєннями, танками. До Рамштайну Січневого... Ну, там є, Тарасе, там є пряма залежність, вона вже читається. Абсолютно. Якщо вони ще натяками говорили, а Зеленський тупив, вдавав, що він не розуміє, про що йому натякають, про яких, так би мовити, Єрмаків йому натякають, ну, от вони з переляку все-таки відкупилися, так би мовити, позбавилися цього Тимошенка, розіграли тут... Ну, і Тимошенка теж. Тимошенко, давайте не забувати, це персональний ворог виявився, ну, проти, небажана особа для двох людей, яких Володимир Зеленський возив у Вашингтон, для Єрмака і для Кубракова. Так, так, так. Тому вони самі й позбулися його. Ну, але ж вони дивися, вони як симулякри плодили, так вони плодять. Вони позбавлення Тимошенка видають як реальну боротьбу з корупцією. Але насправді це симулятор, тому що... Ні, це відвертий обман. Так. Так. От, Володимире, от чому ця штука вийшла? Вони ж, от я просто нагадую, ми очікували на танковий Рамштайн. Рамштайн виявився оборонним. Нам дали шикарні озброєння, дуже хороші, дуже. Але вони оборонні, вони не підходять для наступу. Після того, а я думаю, що закулісно було дуже жорстке пояснення, ще до того приїзд Бернса, директора ЦРУ, який все пояснив. І після того Зеленський з переляку, розуміючи, що це все випив, а очевидно його попередили про серйозніші наслідки, дає вказівку зняти Тимошенка, зняти, ще раз нагадую, за згодою сторін або за власним бажанням зашкварених корупціонерів голів ОВА і тому подібне певну шушеру. За яким там просто Янушевича і Старуха, це ну просто скандал на скандал. За законами воєнного часу все, так, що передбачалося. І от це спочатку сприйняли як старт великої кампанії. І відразу, що у нас відбулося. Через два дні на нас сипонулися зобов'язання по танках і навіть пообіцяли F-16. Що сталося на наступний день? Наступний день сказав, а де продовження? А де звинувачення? Раптом прочитали статті, за якими звільнено, а звільнено за погодженням сторін. І сказали, стоп. І раптом виявилося, що танки будуть в кінці 23-го, на початку 24-го року, а не в квітні, як ми сподівалися. А F-16 американських не буде. І вже виявляється, і польських не буде, тому що поляки сказали тільки за погодженням в НАТО. А самі вони не хочуть давати. Все зупинилося. І після того Зеленському довелося почати відкривати провадження. Нарешті по основному пункту, який на всіх найбільше цікавив, це є пункт по Міністерству оборони. Він дещо зробив. Відразу нам сказав, все, танки розбуковують, а танки прийдуть швидше. І F-16 можуть і бути від інших держав. Поки що від США ні, а від інших можуть. Плюс ваші льотчики там вчаться, уже вчаться. І скоро це все може відбутися. Але після того, але тепер давайте продовження. А продовження поки що нема. І найбільше знущання було, це був обшук у Коломойського. І в мене таке відчуття, що тут був певний момент навіть підстави. На мій погляд, Єрмак був впевнений, що без нього точно не обійдеться. З Зеленським спілкуватися, в принципі, неможливо без суфлера. І він був переконаний, я досі не впевнений, чи нам не було таких домовленостей, надіюсь, що ні, що він, можливо, вирішив, що він має толеранцію з боку США і певний вотум недоторканості, що він втримається, якщо він прибере всіх інших корупціонерів, крім себе, а при тому, що і сконцентрує всю владу у своїх руках. І у відповідь по ньому було нанесено кілька ударів, тому що його наступною ціллю мав стати Татаров. Він відрізав Татарову праву руку, ну, умовно кажучи, прибравши своїми можливостями, своїми силами заступника генпрокурора Симоненка. Це права рука Татарова. Що Татаров відповів? А він наніс удар по Резнікову.
Резніков брехав, як так аж курилося, що ніяких яєць по 17 гривень нема, все, ви звернули увагу, повідомлення від ДБР, ну це вже було, знаєте, так це було, от як ми вже згадували, плюни і розітре, плюни і розітре. Оце так і зробили, ДБР спеціально сповістило, не просто, що вони затримали саме по харчовій схемі, а вони ще й знайшли ті яйця саме по 17 гривень, саме в контрактах. І це був удар по Резнікову прямий. А Резніков – це кишеньковий міністр саме Єрмака. І плюс зараз йдуть от тільки наступні оті ж самі удари в той же самий бік. Тобто Єрмак почав давати здачу. І от в мене питання. До Коломойського прийшли люди, вірніше кажу Єрмак, Татаров. Прийшли люди Татарова. Прийшли БЕП і ДБР. Ні, ЄСБУ. Просте запитання. От те, що вони там роздувалися і в шкарпетках ходили, чого ніколи не було. А вони такі дурні, що вони не знають, що по процесуальному праву обшук не може тривати півгодини з одної простої причини. Підготовка до початку обшуку, з моменту, коли оголошення, що він вже починається, оголошення прав понятих, повідомлення про причину обшуку і всі моменти. Тобто процедурна частина на початку. Я нещодавно був на обшуку, зачитування постанови про обшук триває рівно 40 хвилин. От в тому вся штука. А ви бачили отут ту стопку, та фотографія, я з нею там постібався, де СБУшник каже, шеф, а можна я в ліс тихонько уйду? Так от, ота стопка про постанову про обшук має приблизно 300 сторінок. Як вам постанова про обшук? Зрозуміло, що всі її не зачитували, але її мали пролистати і показати принаймні по пунктах. Тобто, сама процедурна частина без обшуку у випадку Коломойського не могла тривати менше півтори години. А весь обшук разом оголосив, що він був півгодини. Знаєте, це було таке дуже демонстративне знущання. І в мене враження, що коли Єрмак, який з Коломойським, в нього теж погані відносини, в нього зараз з усіма погані відносини, крім Зеленського, він вирішив зіграти, підіграти американцям, я думаю, що, можливо, хотів дійсно зробити наїзд на Коломойського, випередили, не дали йому туди пустити НАБУ і САП, і завели туди татаровських. А татаровські зробили демонстративну профанацію. От просто таку, знаєте, дуже демонстративну, щоб на Заході всі зрозуміли. Ей, хлопці, слухайте, нас обманули. З Коломойським точно була лажа. Мені таке відчуття, тому що, розумієте, я знаю, що... Там переборщ, тому що синхронно Аваков і Коломойський. Синхронно. І це, що прикольно, що ці два персонажі, вони ж головні архітектори перемоги Зеленського на виборах. Так? Ні, ну якщо не врахувати ще ольгінських тролів Пригожина. Ну, так, це вже окрема тема, але насправді так. Тому відбувається, крім фактору тиску зовнішнього, який змушує все-таки робити якісь юридичні дії, відбувається внутрішня войнушка між на сьогоднішній день Єрмаком з одного боку і Татаровим, плюс, можливо, Коломойським з другого боку. Тому це все набуває дещо цікавих рис. Якби це було не під час війни, я би на це дивився, запасшись попкорном. А так мене просто дико шокує дві речі. Ну, перше, те, що привело до частини з цих обшуків, ну, це просто дике, бандитське мародерство. А друге, ну, елементарна безвідповідальність. Тобто вам в голові не країна, не зовнішній ворог, не перемога, а ваші войнушки всередині. От, ну, це в країні, це, звичайно, дає шанс. Тому що, коли вони гризуться вгору один одному, то, можливо, в країни буде трошки легше, більше шансів вижити в цій війні. Тому що, ну, обоє, один кріт, другий реваншист, вибачте, знаєте, там, як воно було, хижак проти чужого, чи чужий проти хижака, американський фільм. Оце щось дуже нагадує. Тому що, насправді, війна між ними пішла, войнушка між ними є. І в чомусь, ну, ще раз кажу, якби це десь не ослаблювало трошки сили відпору України, тому що, ну, руйнується, а фактично зараз заблокується контртерористична діяльність, доки вони між собою воюють, протишпигунська діяльність, контррозвідувальна блокується, тому що всі кинуті сили на війну між цими двома кланами в українській владі, кланами неофіційними, які не мають жодного права на владу, які є самозванними по суті. Бо вони канцеляристи мають бути прості, не більше. Марина Дембовська пише, може вони один одного з'їдять. Так от в тому ж справа, що нам зараз це абсолютно не потрібно, це абсолютно шкідливо тут, для нас. Просто я б це наклав ще на одне тло, тому що початок їхньої гризні дуже швидко вкладається і логічно вкладається у виступ Вікторії Нуланд у
Конгресі і оголошення аудиту проти України, ну, по українських справах. Угу. Це означає, американська сторона оголосила ще один дуже важливий момент. Це якраз було вже напередодні саміту Україна-ЄС. Українська, американська сторона оголосила, що будь-які злочини проти американських фінансів підпадають під американську юрисдикцію, і учасники цих злочинів будуть відповідати перед американською ФЕМІДою. І це, мені здається, для української справи дуже важливий чинник. Так. Тому що ніхто вже не сподівається на українські силові органи по певному переліку персон. Зокрема, по Коломойському і всіх інших. Вже ніхто не буде чекати, поки збереться ця влада і пред'явить якесь звинувачення ще кільком фігурантам. Тому що, ну, вони прекрасно розуміють, що зачепиш Коломойського, Коломойський зачіпає самого, так сказати. І от в цьому сценарії американці вирішили просто виставити червону карточку і Зеленському, і Єрмаку, і його, і їхнім партіям, цим, ну, групам в партії «Слуга народу», бо я вважаю, що це різні партії. Там просто це наскільки строканте шобло, яке і, ну, непрофесійне, безвідповідальне, що по суті американці зробили, так би мовити, останнє китайське попередження. Хлопці, вас в майбутньому не проглядають. І ну, вони кинулись, як угоріли, демонструвати свою ефективність. Але до чого тут Аваку? А по Аваку вони зіграли ще й на нервішках персонально Зеленського. Тому що у Зеленського страх за цей гелікоптер. І у Авакова то обшук був по гелікоптеру. Так. По закупці гелікоптерів. Тобто це ще смішніше. Це ще смішніше, тому що це міжурядова угода, це технічний кредит французького уряду, ратифікований парламентами двох країн. Де там стирить, я не знаю. Там неможливо стирить. Там все регламентовано. І раз вони кинулися бомбити ще Авакова, тобто їм потрібні були якісь гіперфігури, які, очевидно, викликають деяке подразнення в американських колах, в першу чергу, чи в європейських. Але разом з тим, по суті, так як вони відмазували Резнікова за весь цей минулий тиждень, це відмазування свідчить про те, що застав дурного Богу молитися, так він лоба розіб'є. Вони добили репутацію Міноборони, і вони зараз цими обшуками ще й підірвали репутацію, наприклад, ДБР, СБУ і тому подібне. СБУ, я бачу, просто як СБУ останні, по-моєму, пару днів дуже жорстко вчепилися ловити агентів кремлівських. І оце вирівнює їхню репутацію. А там, де вони, ну, в якихось політичних сценаріях засвітились, особливо з Міноборони, і я думаю, що це, ну, в самому СБУ зрозуміли, що, наскільки, ну, їх втягли в гнилу, абсолютно безрезультатну справу.